нашому Тарасу Сорочаку, котрий доєднався до того нашого проекту такого великого, і він став своїм клаптиком. Він сьогодні з великою радістю, я надіюся, проведе майстер-клас по писанню картини. Це у живому часі ми будемо з вами всі співучасниками написання картини з надією на мир. Ми зафіксуємо, Тарас зараз розкаже, що на тому полотні. І ми теж виставимо це на аукціон і продамо. Віримо, що наша картина, так як мої друзі з Києва пообіцяли мені, вона буде в Верховній Раді виставлена. І вони нам її, ну, хоч чимось долучаться наші депутати, але вони куплять цю картину. І ми за ті гроші накупуємо всього-всього і відправимо нашим хлопцям. А зараз я, з вашого дозволу, хочу передати мікрофон Тарасу. Він кілька слів скаже, а потім він буде провадити на своїй парафії, бо йому тут зручніше. Доброго дня усім. Я сьогодні буду разом з вами малювати невеличкий такий малюнок, ну, картину, можна сказати. Це буде букет бузку. Всі дуже люблять бузок. Зараз травень якраз, і якраз бузок вже перецвітає, і ми всі разом з вами намалюємо той бузок. Це буде картина в стилі імпресіонізм, а це означає, що тут немає якихось таких конкретних вимог до мистецтва. Тут головне, щоб людина передавала свої емоції. І я думаю, що та картина в нас вийде позитивною, вийде ніжною. Ми будемо використовувати всі такі жіночі кольори. Рожевий, ліловий, білий, світло-жовтий, м'ятний. Будемо всі такі кольори використовувати, світлі, яскраві, якраз як бузок і з чим нас асоціюється весна. Спочатку я коротенько розкажу, як ми будемо малювати, і далі просто по черзі можуть бажаючі приходити. Не треба стріляти, ми хочемо миру та небо блакитне, щоб голуб крилатий зберіг Україну, не треба війни. Я не хочу війни, тата, хочу з мамою бути в ранці. Зупиніться усі стріляти, по полях золотих стої барви. Подивись, журавлі злякались, і гніздо залишили раптом. Всі почуйте, як діти благають. Не треба стріляти, ми хочемо миру та небо блакитне, щоб голуб крилатий зберіг Україну, не треба війни. Хоча ми діти ще, але вже патріоти. Не треба війни, не треба війни, не треба війни.